Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Двоє людей загинули, один травмований під час аварії, яка сталася на вулиці Чумацька у Тернополі близько 11 години, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, водій автомобіля Ford Focus не впорався із кермуванням і в'їхав у дерево. На місці події була наша знімальна група. Я знаходжуся на вулиці Чумацькій. Сьогодні тут трапилася аварія. Близько 12 години на місці аварії працювала експертна група слідчого управління Нацполіції області. Перепрошую, ми після закінчення огляду. Поблизу місця дорожньо-транспортної пригоди працювала бригада, робітники якої назвали себе працівниками Тернопільського будцентру. Я бачу вже, як відтягнула була пожарна, відтягнула його від того дерева, вже міліція стояла, скоро стояла, все. То я прийшов сюди. Швидка була, зразу забрали їх. Одну забрали в швидку, а тих двох, хто вирізали, вони лежать ще, то вирізали вже спецтехніка і відтягували. Звук такий був і в дерево, луп, але гнав, видно було, що гнав. Ви бачили це чи чули? Чули і бачили здалеку, я що бачив, що летів. Та не може так на малій швидкості, щоб так машину побити. Він там капітально гнав. Людей з автівки витягували рятувальники, повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Сьогодні близько 10:30 до оперативно-диспетчерської служби управління надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що виникла на вулиці Чумацькій поблизу ресторану «Хутір». На місце події одразу було направлено одне відділення першої державної пожежно-рятувальної частини, а також аварійне рятувальне відділення аварійно рятувальним загоном. Прибувши до місця події, рятувальники встановили, що в понівечених автомобілях знаходиться троє травмованих. Було здійснено заходи щодо недопущення пожежі на місце транспортної пригоди, а також заходи щодо деблокування потерпілих, яких згодом передали працівникам швидкої медичної допомоги. Шовили два спеціальних автомобілі, один автомобіль першої пожежної рятувальної частини, а також автомобіль аварійно-рятувального відділення. Загалом до ліквідації даної події долучалося близько 10 рятувальників. Чоловік, який сьогодні травмувався близько 11 години у ДТП на вулиці Чумацька, зараз знаходиться у лікарні швидкої допомоги. Про його стан нам розповів головний лікар міської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. За попередніми даними, у пацієнта діагностована закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, множинні забійні травми грудної клітки, верхніх та нижніх кінцівок. При огляді лікарем-травматологом у пацієнта немає переломів. При огляді на УЗД черевна порожнина спокійна, ніяких ушкоджень немає. Зараз ми уточняємо щодо грудної клітки і попередньо можна сказати, що у пацієнта травма середньої важкості. Пацієнту буде надаватися медична допомога в відділі екстреної медичної допомоги лікарями-нейрохірургами з приводу закритої черепно-мозгової травми і струсу головного мозку. Більше про це дивіться у нашому наступному випуску новин о 17-й годині. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо ДТП у селі Іванівка Теребовлянського району, під час якого водій автомобіля збив 14-річну дівчину. Справу правоохоронці відкрили за статтею 286 частиною 1 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує ним, що спричинило тілесне ушкодження середньої тяжкості», повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За це водія, який наїхав на дівчину, можуть арештувати на 6 місяців. 14-річна дівчина, яку вчора збив автомобіль у селі Іванівка Теребовлянського району, зараз перебуває у хірургічно-травматологічному відділенні Теребовлянської районної лікарні. Стан її стабільний, повідомив лікар-ортопед-травматолог Іван Флисяк. На даний час її стан є стабільний. Вчора при поступленні їй була надана перша допомога, вона консультована невропатологом, лором, травматологом та хірургом. Виконано первинну хірургічні обробки ран ссадин, виконано УЗД органів черевної порожнини.
ДТП, під час якого травмувалася дівчина, сталося вчора близько 21:55. Тоді бригада швидкої надавала їй допомогу та доставила до районної лікарні. У дівчини лікарі діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій носу губної ділянки і травму колінного суглобу. Про це нам сьогодні вранці повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. Доктор біологічних наук Василь Грубінко розповів, чому цвіте вода на Тернопільському ставі. За словами біолога, причиною цвітіння є висока температура повітря і мала проточність води та забруднення ставу нечистотами. Ця водорість вже в Тернопільському ставі, ну, як мінімум, років 30 є. Але питання в тому, що таке масове домінування, до 80, навіть до 90%, воно, звісно, річ пов'язано, перше, це з температурою, друге, з стоячою водою, і третє, це з підживленням. В першу чергу, підживленням фосфору. Фосфор у нас попадає з дощовими водами, це мийні засоби фосфорного типу і інші, і органічні речовини за рахунок каналізаційних дощового змиву, ось які їх підживлять. За словами Василя Грубінка, надмірне розмноження водоростей може призвести до масової загибелі риби. Три акції за останні 5 років зариблення ставу відбулися. Останнє цього року риби, ну, м'яко кажучи, масово не розмножилися, тому що вона гине. Бо якраз через те, що недостатня кількість кисню, і потім не зелені, а пізніше синьо-зелені водорості, вони вб'ють її рибу. Бо синьо-зелені водорості настільки токсичні, що вони можуть викликати нейропаралітичні реакції у риб, тобто цей нервовий параліч, ну і відповідно загибень. Риб, особливо дорослих особ. Близько 400 дітей прийшли сьогодні до літнього дитячого табору «Веселі канікули з Богом» при архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці у Тернополі. Про це повідомив один з організаторів, священик архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці Роман Демуш. За його словами, у таборі участь беруть діти віком від 7 до 15 років. Табір триває з 10 до 17 години. Діти віком від 5 до 7 років перебувають там до 13 години. Дітки приходять вранці з батьками, є момент реєстрації, згодом ми маємо з ними такі руханки, забави, щоб трішки їх розрухати. Потім ми починаємо наш день з молитви, благословення тут перед храмом. Потім ми маємо, співаємо гімн нашого табору, маємо перегляд сценки, яка задає тематику на цілий день. Згодом брати-семінаристи і священнослужителі нашого храму проводять катехетичні зустрічі. О півдні ми беремо участь в божественній літургії, яка є спеціально для дітей. Потім діти мають обід, а після обіду вже є квести, велика гра, різні майстер-класи, праця в групах, різні перегляди фільму, різні ініціативи, які покликані дозволити всебічно розвинутися дітям і провести їм дозвілля в радості і без гріха. Літній дитячий табір «Веселі канікули з Богом» при архікатедральному соборі проводять вдев'яте, каже отець Роман Демуш. Триватиме він до 28 червня. Більше про це дивіться о 17-й годині. І до кінця доби на Тернопільщині буде хмарно з проясненням, можливі дощі та грози. Вітер північно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 26 до 28 градусів з позначкою «плюс». Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 17-й годині, а також переглядайте новини на нашій сторінці у Facebook.ua Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!